Ось тут у фоє телерадіокомпанії прагнемо створити вільний, доступний мистецький простір. Сподіваємося, що такою пропозицією зацікавляться не лише творці-початківці, але й ті, хто бачить свої експозиції або прочитання літературних творів у такій камерній атмосфері. Хочемо, щоб долучилися до нас творці не лише хмельничани, але зі всієї Хмельниччини, бо суспільне мовлення – це не лише діалог громади в ефірі, але й такі ось офлайнові заходи.